Я дружу з одним президентом, ти знаєш, з Віктором Андрійовичем. З Віктором Андрійовичем Ющенком. Я вважаю, що він був дуже на своєму місці, принаймні в тому сенсі, що людина, він поки що єдиний президент, який формував націю. Як така. Хороша людина. Дуже хороша людина. Просто неймовірна людина по суті своїй. І коли я читаю хворі коменти, Ющ, Дрищ, привів за руку Януковича і так далі. Я думаю, так, і за 6 мільйонів чоловік пішов і поклав бюлетені в кожну скриньку. Ти знаєш, що цікаво, коли в нього був день народження, я завітав до нього, квіти, там, все, постояв з ним, ми випили чарку другу. І я опублікував в Фейсбуці фото. Боже, що я наслухався і натрапився в Фейсбуці. Я знаю, я теж, а мені начхати, чесно, тому що... Ті, мені теж. А люди, які пишуть про це, вони за своє життя реально не зробили абсолютно нічого. Нічого.